Вітаю, друзі! Ми продовжуємо наш інформаційний марафон «Непереможний вітер». Сьогодні спілкуємося зі Світланою Баженовою, театрознавицею з Харкова. Пані Світлана, вітаю вас! Доброго дня! Раді бачити вас у нас у студії. Розкажіть, перш за все, як ви опинились у Кропивницькому? Ми виїхали на третій день повномасштабного вторгнення 26 лютого з Харкова зі всією родиною. Тут мій чоловік, він зараз служить в ЗСУ. А ось двоє синів і сестра, тобто ми такою великою родиною. Батько мій залишився в Харкові. А ось, і, власне, з кінця лютого ми вже тут живемо. Тобто я так розумію, що вибір міста впав на Кропивницький саме через те, що чоловік несе службу тут? Ні, він вже вступив до лав тероборони вже, коли ми приїхали. Він взагалі не планував поєднувати своє життя з військовою справою. Але він з родом. Він народився у Кропивницькому і жив тут. Тут є його друзі, вони, власне, допомогли нам перший місяць розмістили у себе, поки ми там адаптувалися, шукали житло і там якось намагалися. Тому ми тут. Як вдалося своє життя тут вже налагодити? Наскільки я розумію, ви вже почали якусь професійну діяльність у Кропивницькому? Саме в Кропивницькому я не можу назвати, що я там почала професійну діяльність. Я зголосилася взяти участь у проєкті «Світогляд» Гончаренко-центру. Це, на мій погляд, дуже класна ідея, дуже корисна. Для мене це був як певна реабілітація, коли потрібно було зібратися і придумати тему лекції, підготуватися і на незнайому публіку. Я взагалі-то не лектор аж ні разу. Леся Курбаса. Я вважала, що потрібно розповісти про це, тому що цього року ми готували до війни, ми готували дуже масштабний проєкт «Сторіччя театру Березіоль». В Харкові Лесь Курбас – це авангардний, видатний, геніальний український режисер. Він багато років працював в Харкові. І ми планували відзначити цю, і такі були ідеї, щоб це кожен українець знав, хто такий Лесь Курбас. І, власне, це я так вважала, що це така місія моя повинна була розповісти все ж таки, хоча б в такому форматі долучитися. Це, власне, от така єдина професійна діяльність, яку я зробила. А так, ми продовжуємо працювати дистанційно з колегами із громадського сектора і займаємося і волонтерською діяльністю. Частина нашої команди залишилась в Харкові і утворили гуманітарний штаб «Культурний шок». Там і театрали, і актори, і музиканти об'єдналися, і зараз вони так дуже потужно працюють. Ось, тобто ми так, я працюю зараз більш дистанційно. Знаєте, не знаю, чули ви про це чи ні, я сподіваюся, що чули. Кропивницький називають маленьким Парижем і першою театральною столицею України. Ось, я думаю, що тут знайдеться чимало чим зайнятися вам. І дуже на це сподіваюся. І вже, наскільки я знаю, війна якось там вплинула на ваші професійні плани. Так, є якісь вже театральні здобутки, здавалось би, війна – такий руйнівний процес, але на мистецтво вона впливає трансформуючи. Що саме ви зробили ось в цей період? Будь-які суспільні процеси, вони відображаються в суспільстві. Це завдання суспільства творчо переосмислювати і погані, і гарні, будь-які процеси. Те, що я працюю більше як менеджер культури, ми організовуємо фестивалі, тобто як організатор, не науковець, не педагог, театрознавство може бути в різних напрямках працювати. Але, власне, ми запропонували, в чому був запит. Деякі наші колеги, вони знаходяться за кордоном і надходить від театрів європейських запит, ми хочемо говорити про Україну. І, власне, щоб голоси українців можна було почути, потрібна ці нова драматургія, вже воєнна, вже післявоєнні тексти. І ми оголосили open call, він потривав 2 тижні, це тексти написані після 24 лютого. А ми не ставили жодних жанрових обмежень, і за 2 тижні у нас було понад 100 текстів було надіслано. А ще 2 тижні рідери вичитували, обирали, було обрано 23, які увійшли в фінальну збірку, яку ми будемо перекладати різними мовами, щоб театри по всьому світу могли говорити про Україну.
Чи плануєте, можливо, в рамках цього проєкту співпрацю з місцевими театралами? Мені було б цікаво запропонувати режисерам або акторам ознайомитися з цими текстами і, можливо, зробити читання, сценічне читання деяких з них, які їх зацікавлять. Угу. Так, я готова організаційно долучатися і все, допомогти в цьому процесі. Ну і на сам кінець, можливо, є якісь у вас плани в подальшому реалізації, крім цього проєкту, ще подібних якихось мистецьких ініціатив? Так, ми зараз працюємо, там є думка, не думка, а вже реальний проєкт, який вже почав працювати. Це на базі навчальних закладів арт-терапевтичні методики для викладачів з перформативного мистецтва, для реабілітації дітей ось з ПТСР або там з різним травматичним досвідом. Uh-huh. Ну, це ось ми тільки розпочали такий проєкт. Тобто можна розраховувати, що він так само буде тут у нас на місці реалізовуватись? Ну, ми будемо, коли буде вже онлайн-воркшопи і коли ментори, які носії знань цієї методики, приїдуть, то, звісно, будемо запрошувати, щоб всі максимально долучилися. Будуть створені на базі декількох кафедр, декількох вузів такі навчальні центри. Я вам дякую, пані Світлана. Це чудово, що тут у нас у Кропивницькому ви приїхали і змогли реалізувати себе і так само продовжуєте і підтримувати і українців, і кропивничан, і переселенців, які також перебувають тут, в тому числі і в мистецькому напрямку. Дякую вам. Нашим глядачам нагадаю, що в ефірі інформаційного марафону «Непереможний вітер» ми спілкуємося з кропивничанами, жителями різних міст України про те, як вони живуть в умовах війни і як трансформували своє життя для того, щоб наблизити нашу спільну перемогу. Залишайтесь з нами.